Британська газета Daily Mail назвала ім'я вбивці Усами Бен Ладена. Відповідальність за смерть терориста номер один узяв на себе морський піхотинець Роб О'Ніл. Зараз йому 38 років. У військових силах США він відслужив півжиття. Як пише видання, ветеран вирішив розкрити таємницю після того, як його позбавили низки привілеїв через дострокове звільнення зі служби. І нагадаємо, лідера Аль-Каїди Осаму Бен Ладена було вбито 2011 року. Місце його поховання тримають у таємниці. Субтитры сделал DimaTorzok.